Сьогодні, згідно з церковним календарем, вшановують рівноапостольну Ольгу, ухрещені Олену, княгиню Київську, дружину князя Ігоря. Прославилася Ольга тим, що мудро правила державою від імені свого сина Святослава. У свій час навела порядок з оподаткуванням, закладала нові міста, села, організовувала опорні пункти київської влади. Ольга прийняла християнство і цим здобула великий авторитет України в очах правителів Візантії та Європи. Княгиня намагалася навернути в християнську віру весь український народ. Церква називає її, немовби, зіркою перед світанком. Церква також називає її богомудрою, тому що всі часи, коли жила вона, і по смерті чоловіка їй довелося управляти великою державою, то в той час потрібно було дуже багато мудрості, і навіть політично так склалося, що, розуміючи, що вже було би добре охрестити Русь Україну, вона цього не зробила, тому що насамперед була премудрою жінкою. Ще, немовби, не назріли ті обставини. Ці обставини вже назріли пізніше. Ім'я Ольга звучить нині зі строгим відзвуком та владним пафосом. Саме такою була за життя княгиня. Вона керувала наймогутнішою європейською державою, вступаючи у найзапеклішу полеміку з іноземними правителями-чоловіками. Не випадково давньоруські літописці змальовували її як вольову, доблесну, хитру та непередбачувану жінку і надавали їм чоловічі риси. Премудрість одного разу сказала такі слова, що на світі немає абсолютної темряви. Темрява – це відсутність світла. На світі немає абсолютного холоду, холод – це відсутність тепла. На світі немає абсолютної ненависті і зла, ненависть і зло – це є відсутність любові. Всім хочу вам побажати найбільше Божого благословення. Хочу побажати всім вам, щоб ви були багаті і щасливі в Бога, веселі в надії. Ну і найбільше, щоб завжди все було по вашій любові. У церкві святих Володимира та Ольги, що на масиві Дружба у Тернополі, храмовий праздник відзначатимуть у неділю, 29 липня. Урочисте богослужіння розпочнеться об 11 годині.